Японська народна казка. Як сосна кашляла. Жила собі колись поблизу містечка Ідзусі лисиця, яка уславилася тим, що перекидалася на будь-що і дурила людей. Торгував у тих краях один чоловік. Торгував і цим заробляв собі на прожиток. Якось іде він зі своїм крамом і раптом бачить велику сосну там, де її раніше не було. Напевно, лисиця перекинулася на дерево і хоче поглузувати з мене, подумав чоловік. Зараз я її провчу. Сів він під сосною відпочити і закурив. А попіл із цигарки, знає, витрушує у дупло. І сталося диво. Величезна сосна почала менше